Доброго вечора. Вечора вже. Доброго дня. Доброго дня. Так, скажіть, будь ласка, ну от ми з вами зв'язувалися декілька годин тому. Можливо, є інформація, що змінилося за ці декілька годин? Ну, у нас є інформація, що зараз планується екстрена зустріча Яценюка з Кличко і... Вопрос, вот я так понимаю, где найти деньги на платы? Так же само есть предложение от генерального директора Киевпространства, что каждое депо делегирует представителей трудового коллектива. Такие переговоры, да? Но на самом деле трудовые коллективы против, вот, считают, что... требования и так ясные, понятные, выплати заработную плату вот, на оставшиеся 2 месяца. И никто не собирается, не планирует никуда уходить. Так, тобто, поки що це лише такі обіцянки-цяцянки, так? Я так розумію, з про виплату. Да. Ну, дословно так і говорять. Алло. Вот, поэтому стоїм дальше. І інформація, ви казали, що, можливо, завтра до вас доєднаються ще ваші колеги, так? Тобто буде такий загальний у нас, чи матимемо ми такий загальний страйк на завтра? Ну, знаєте, я думаю, це буде більш зрозуміло к вечору, ближе к вечору. Все-таки давлення оказується на активістів, я так розумію, давлення оказується і на, скажімо, активних рабочих из других вот, депо и автопарков, которые еще сегодня работают, да, чтобы не допустить этого. Вот, поэтому, конечно, власть пытается ведет какую-то работу, да, чтобы не допустить. Но лучше бы она выплатила зарплаты. Скажіть, а звідки вам відомо про цю зустріч Яценюка і Кличка? І наскільки це достовірна інформація? Цю інформацію предоставив директор Дарницького депо. Сославшись на руководство Київпространства. Ну і ви очікуєте, що після цієї зустрічі вам нададуть якусь інформацію, і тільки тоді ви зможете розійтися. Правильно я зрозуміла? Ну, ми очікуємо, що нам нададуть інформацію. Ну, насправді люди очікують грошей. Я зрозуміла. Дякую вам.